Ну, такой рахунок очікувати не можна. Ми з увагою і з всім уваженням відносились к нашому супернику. Ми розібрали перед ігрою. Ми сподобались команди для нас 5-0. Сама ігра не сподобалась. Особливо перший тайм. Другий непоганий, але перший поліпше. За рахунок швидкості, за рахунок дисциплінованості в обороні маємо такий рахунок.